Вітаю, це «Правда наживо». Розпочинаємо інформаційний вечір. Ми вже готові проаналізувати найактуальніші теми четверга. І впродовж години дізнаєтеся про таке. Трагедія на зупинці на Левандівці на вулиці Суботівській. Помер водій тролейбуса. Лікуватися усією сім'єю у Львівському Охматдиті відкрили першу в Україні сімейну кімнату. Екологічна катастрофа на Львівщині. В річку підприємство викинуло технологічні відходи. Як завжди, у розмовному майданчику чекаємо на цікавих гостей. Там сьогодні працює Тетяна Юркевич. Вітаю глядачів телеканалу НТА. Сьогодні у нас у гостях буде Сергій Бабак, це заступник міського голови Львова із питань житлово-комунального господарства. А у другій половині поспілкуємося із іконописницею Ольгою Кравченко. Дочекайтеся, обіцяю, розмови будуть цікавими. У Львові засудили відомого акушера-гінеколога. Завідувач пологовим відділенням 3-ї міської клінічної лікарні Олег Данко в рік відсидить за ґратами. Його визнали винним у недбальстві, що призвело до смерті новонародженої дитини. Рішення виніс Шевченківський районний суд Львова. Судова тяганина тривала 3 роки. Трагічний випадок стався ще у 2014-му у пологовому будинку на Рапопорта. Пологи приймав особисто 59-річний Олег Данков. Дитина померла у лікарні на Пилипа Орлика після народження унаслідок травм, отриманих під час пологів. Суд встановив, що спостереження за вагітною Мар'яною Павлик у пологовому проводили не в повному об'ємі, а дії лікаря Данкова суперечили вимогам клінічних протоколів. Водночас суд врахував як пом'якшуючі обставини позитивні характеристики обвинуваченого. Окрім того, лікар має заплатити 300 тисяч гривень матеріальної шкоди матері померлої дитини та ще 50 тисяч батькові. Також ще рік він не може займатися лікарською практикою. Олег Данков має намір оскаржити рішення суду. Данкова Олега Веніаміновича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на 1 рік з позбавленням права займатися лікарською діяльністю в комунальних та приватних медичних закладах строком на 1 рік. До кори сумління мені дуже шкода, що так сталося взагалі. Я дуже співчуваю потерпілим, так, але я мушу доказати, що моєї вини в даному випадку немає взагалі. Лікар просто банально халатно віднісся до своїх обов'язків, безвідповідально, якщо можна сказати так, будучи лікуючим лікарем. Фактично на 4 дні залишив мою дружину і це дитя, яке було в утробі, без жодного нагляду. Не проводилось ніякі обстеження. Втім, додам, що після смерті дитини у 2014-му у Фейсбук організували флешмоб «Дякую, Данков». За цим тегом можна прочитати історії, автори яких дякують Олегу Данкову за професійно прийняті пологи. А от судове засідання у справі військового медика Костянтина Василькевича вкотре перенесли. Нагадаю, пацієнт звинувачує його у нібито хабарництві. Сам лікар вважає, що ця справа замовна, оскільки він є добровольцем, чоловік свою вину заперечує. Каже, гроші пацієнт буквально вкинув йому у кишеню через тиждень після виписки з лікарні. Зазначу, ця справа тягнеться вже більше року. Костянтин Василькевич – боєць Легіону Свободи, був медиком батальйонів «Азов» та «Донбас». Накінець-то ми почули вже оцю всю, як то сказати, маячню. Так, коли людина на прямі питання відповідає, або я не можу відповісти, або я не пам'ятаю. А от у Львівському Охматдиті відкрили першу в Україні сімейну кімнату. Доступ до інтернету, зручні меблі та особливі краєвиди. Як одужувати з комфортом, бачили наші журналісти. Міні-квартира посеред лікарні. Відтепер маленькі пацієнти Охматдиту можуть лікуватися з усією сім'єю та особливим комфортом. Маленькій Оксані лише 8 місяців. Проте до лікарняної палати вона встигла звикнути. Вже 2 тижні дівчинка лікується від пневмонії. Мати Тетяна каже, сімейна кімната необхідна і батькам, і пацієнтам. Більше часу ми проводили під реанімацією на лавочці. Сиділи і чекали, коли нас впустять до дитини. Менше тут перебували в палаті. А зараз створили такі умови, що я думаю, що вони для батьків будуть
Ідеально. В сім'ї Марії Іваничко Соломія вже третя донька. Жінка перебуває в Охмадиті понад 2 тижні. Сьогодні вони чекають гостей. Ми вже були в кімнатах хорошими, от сьогодні чекаємо нашого тата, не знаю. Має їхати з сестричками, то, знаєте, буде таке підходяще місце для нас. А то самі бачите, тут нема де. Пити чай, зберігати продукти, годувати немовлят чи просто зустрітись з родичами – це місце ідеально підійде і для великої сім'ї, і для усамітнення. Одночасно тут можуть перебувати до 20 осіб, запевняють у лікарні. Дійсно, лікарня для багатьох асоціюється з такими, можливо, сірими якимись кольорами, як воно є, з якимись такими нудними краєвидами, зайнятими людьми довкола. І тут раптом така оаза, де все начебто є по-іншому. Така кімната перша в Україні. Втім, у подальшому їх планують відкрити і у інших містах. Ми зараз робимо реформу в Україні. І наш перший крок – це є по первинній ланці, там, де є сімейні лікарі, де будуть сім'ї лікувати. І так само хочемо, щоб була ця увага не лише на лікування пацієнтів, а також підтримка повному, щоб були такі кімнати в всіх наших дитячих лікарнях. Сімейні кімнати є звичними для Америки та Європи. А поки влада думає про створення таких зручностей в цілій Україні, пацієнти львівського Охмадиту вже мають змогу відчути на собі усі переваги сімейного лікування. Оксана Ротко, Тарас Ткач, «Правда наживо», телеканал НТА. Помер на зупинці. Вчора ввечері на вулиці Суботівській у тролейбусі номер 12 раптово помер водій. На маршрут він виїхав о 2-й годині дня. Розповідає, що чоловік був у гарному настрої та ні на що не скаржився. Його тіло виявила колега. Вона і викликала на місце медиків та правоохоронців. Тим часом сьогодні у «Правді розслідування» тема транспорту. Журналісти підготували сенсаційне розслідування і готові показати, що ж насправді відбувається на ринку перевезень у Львові. Виявляється, система підрахунку пільговиків узагалі не існує, а штучно завищувати їхню кількість лише на руку перевізникам та міським чиновникам. Більше дивіться одразу після випуску новин у «Правді розслідування». Для водія зручно, для вас небезпечно. Де насправді ночують деякі львівські маршрутки? І чому для їх пасажирів все може закінчитись лікарняним ліжком? Якщо поїздити Львовом вночі, побачите дуже багато транспортних засобів, які мають зранку виїжджати за ТП, які припарковані під будинками. У «Правді розслідування» ми перевірили сумнівну транспортну арифметику львівських перевізників і довели, у Львові кількість пільговиків зумисне завищують. Якщо лояльний перевізник, він виявляється возить багато пенсіонерів, йому вишкодовують більше грошей. Нелояльний – менше. Транспортний хаос, який на руку усім, окрім пасажирів. Ми назвемо тих, хто робить львів'ян транспортними заручниками. Четвер, 20:15, вмикає НТА. І більше про проблеми міського транспорту будуть говорити в нашій розмовній студії. Отже, як і обіцяли, сьогодні у нас в гостях Сергій Бабак, це заступник міського голови із питань ЖКХ. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір. Давайте перш ніж ми розпочнемо нашу розмову, я пропоную подивитися невеликий шматок із розслідування, так би мовити, привідкрити завісу, а тоді, власне, його будемо обговорювати. Прошу режисерів показати нам шматочок. Львів, 4:00. Вирушаємо на нічну мандрівку містом. Гадаєте, вночі маршруток на вулицях немає? 10 хвилин і доводимо протилежне. Маршрутка запаркована просто обабіч тротуару. Однак чому не в АТП? Можливо, випадковість? Аж ніяк. Насправді, зійшовши з рейсів увечері, автобуси курсують не до гаражів, а туди, куди зручно їхнім водіям. Зазвичай їх паркують поближче до домівок. На території шротів, у дворах та на стоянках. А ось цей автобус із номерним знаком 9522 одразу привернув нашу увагу. Водій залишив його на парковці біля супермаркету. О 6:20 в автобусі спалахує освітлення. Ще трохи і автівка рушає з місця. Їдемо слідом. Маршрутка спочатку заїжджає на заправку, потім паркується за рогом на вулиці Липинського. Автобус їздить за маршрутом номер 21 від головної пошти до епіцентру. Цікаво, то коли ж
цього ранку водій таки завітає до АТП. Маршрутка починає рух в напрямку проспекту Чорновола. Їде не дуже спішно, ми намагаємося не відставати. Врешті таки виїздить спочатку на проспект, а вже потім звертає на вулицю Дорошенка. Через кілька хвилин автобус із номерним знаком 9522 таки дістається кінцевої зупинки – головна пошта. Там до нього заходять перші пасажири. Робимо логічний висновок. Робочий день водія офіційно розпочався. Як бачимо, без жодних перевірок. Пане Сергію, ви мали можливість переглянути відео і переконатися, що водій прямісінько з дому вирішив одразу на роботу. Він не пройшов ані медичної перевірки, ані, відповідно, вранці цієї перевірки не проходив транспортний засіб. Скажіть, ви як міський чиновник, ви знаєте про таку ситуацію, що є ця проблема? Водії залишають будь-де буквально маршрутка. Я нагадаю, що це є протизаконно. За законом вони мали би зберігати їх на території АТП. Будь-які випадки не виключені, але я хочу сказати, що на комунальних АТП водії перед виходом на маршрут повністю проходять медогляд в повному порядку, який це передбачено законодавством. Якщо ми маємо варіант з приватними перевізниками, вони мають забезпечити такі огляди. Робити висновок про те, що тут водій вийшов на маршрут, не пройшовши огляд, я думаю, теж недоречно, тому що можна перевірити буквально по цьому номеру все час по репортажу в тому АТП, де він працює, чи був медичний огляд, чи ні. Ми слідкували за цим водієм, починаючи з 4-ї години ночі. О 4-й маршрутка була запаркована на території невеличкої парковки, так біля супермаркету. О 6:20 туди прийшов водій, сів і прямісінько там через заправку, так з однією зупинкою поїхав на маршрут. Тобто, очевидно, що він не міг проходити просто цієї перевірки. Це доконаний факт. Я кажу, в кожному конкретному випадку треба розібратися. Якщо цей водій конкретно до цього маршруту, цього номеру не прийшов на догляд, то відповідно приватний перевізник отримує свої претензії від міської ради, буде проведено розслідування, тому що людський фактор ще ніхто не виключав. Але це системно, я ще раз хочу сказати, приватні перевізники, вони за це відповідають, за медогляд, за технічний стан автомобілів. Комунальне підприємство це повністю виконується. Дивіться, йдеться про 21-й маршрут, це перевізник АТП 14630, це, власне, один із двох перевізників, з якими було підписано контракт у квітні. Так, загалом цей перевізник вже давно на ринку. Скажіть, от конкретно про цей випадок, так, от є номерні знаки, є номер маршруту, є перевізник. Чи будете ви вживати якихось заходів з приводу ось цього моменту, який нам вдалося відняти? Звичайно, ми дамо офіційний запит на це підприємство по цьому репортажу, щоб дало нам офіційну відповідь. Скажіть, от дуже багато буває випадків, коли в тому чи іншому випадку перевізники порушують умови договору. А в договорах є дуже чітко прописано, на яких умовах вони мають возити людей, так і які підстави для того, щоб ці договори міська рада з ними розірвала. Скажіть, дуже рідко, власне, міняються перевізники на ринку тут у Львові? Чому так? Адже порушень вистачає. Ну, перевізники особливо не міняються, працюють одні й ті самі фірми, якщо ви подивитеся. По-перше, що стосується договорів. Коли проводився новий конкурс, було намагання провести, там були жорсткі умови штрафів за будь-які порушення перевізників, за те, що не виставляють машини на маршрути, за те, що порушують графіки руху і так далі. Натомість, по результатах конкурсу, ми отримали 5 судових справ, причому один судовий позов, здається, фізичної чи юридичної особи Дніпропетровської області. Нам заборонено проводити будь-які зміни, будь-які конкурси, будь-які рішення приймати цього питання. Йдуть судові справи. Хто ініціював такі судові справи, можуть тільки здогадуватись. Але зараз така ситуація, поки ми в судах не розблокуємо ці судові рішення, не проведемо нормальний конкурс, не зайдуть перевізники, ми не заключимо договори там, де будуть максимальні штрафні санкції, тобто ми вживаємо тільки ті заходи, які передбачені чином законодавства. Ми можемо звертатись, проводити розслідування, але прямого впливу наразі немає. Тобто розірвати договір міська рада зараз не може? Не може. Саме через це судове рішення Дніпропетровського суду, правильно? 5 судових рішень, одне з Дніпропетровської області. Скажіть, власне, якою може бути ситуація, так, якщо один із перевізників добровільно покине, до прикладу, ринок, а міська рада, вона просто юридично не має права провести конкурс. Що тоді? В нас на ринку буде на одного перевізника менше? Я думаю, тоді виконавчий комітет буде приймати відповідне рішення відповідно до чинного законодавства, бо комісія надзвичайної ситуації, в межах такої ситуації буде приймати рішення, щоб в межах закону вчиняти які тоді, або заключати договір з іншими перевізниками, які зможуть виставити машини на маршрут, або комунальне підприємство, щоб брали на додаткову оренду у ці машини, то будемо діяти по ситуації. Скажіть, а от є політична воля розривати договори із перевізниками-порушниками? Звичайно. Оце тільки в судовому порядку.
Тільки в судовому порядку. Зараз судові процеси тривають. Скажіть, ну, а в чому проблема? От, наприклад, Успіх БМ, так? Це перевізник, з яким уже розривали договір за те, що він порушував, власне, його умови. Перевізник спокійнісінько пішов до суду, власне, виграв цей суд і от до 22 жовтня працював на основі, власне, цього рішення суду. Чому так? Якщо перевізник дійсно порушує, міська рада розриває з ним договір, ну, чому так легко він поновлює, власне, всі свої права? Це якесь недопрацювання юридичного відділу кого? Ну, мені важко сказати. Є рішення суду, а ми маємо його виконувати. Тобто, яким чином він захистив свої права, чи яким чином відстояв, тому що претензію ми реально заявляли про те, що вони не виконують умови договору. Ми заявили цю претензію про намір розірвати договор, а вони принесли нам судове рішення, яке прийняло їхню сторону. Тому всі ці судові справи займається юридичний департамент. В залежності від того, де хто подавав заяву, юридичний департамент працює. Коли ми в судовому порядку розблокуємо, вийдемо на нормальний конкурс, підпишемо договори, тоді будемо реально впливати на дії перевізників. Тому що оця вся ситуація з конкурсом перевізників, з судовими рішеннями, вона не є нормальною, тому що вона не дозволяє прийняти такі дії, які би заставили перевізників працювати нормально на ринку міста Львова. Скажіть, от ви сказали, що можна тільки здогадуватися, хто ініціював, власне, таку ситуацію, да. Хто подав до суду, хто? Ви готові назвати конкретні прізвища? Ну, цим займається юридичний департамент, там все якісь юридичні, фізичні особи, які ні про що не говорять. Але якщо ми хотіли навести порядок на ринку перевезень, перевізники їх не виконують, ну, можна згадувати, що, мабуть, в чиїх-то інтересах, щоб такий стан в місті Львові залишався і далі. Але ми системно працюємо над цим. І питання не тільки в тому, щоб спонукати перевізника, хоча це головне. Тому що є конкурс, є умови конкурсу, його треба виконувати. Але тут накладається ще інша складова, дуже важлива, економічна. Я думаю, ми про це ще поговоримо. Дивіться, ну от коли, власне, проводили останній конкурс, так всі маршрути, які є у Львові, їх розділили на лоти. Так. Відповідно, будь-яке підприємство могло вийти так. На цей конкурс, могло брати участь Абсолютно. В ньому, претендувати на кожен лот. Однак, тоді дуже багато громадських активістів, власне, звинувачували чиновників у тому, що вони прописали ці умови конкурсу таким чином, аби на кожен конкретний лот претендувало конкретне підприємство. І, власне, по суті, так і сталося. На ринку перевізників залишились ті самі фірми, які, власне, працювали тут раніше. Тобто перевізники порушують правила, з ними розривають договори, ті через суд поновлюють ці правила, знову виходять на конкурс, знову виграють його, тому що, власне, немає якогось іншого підприємства, так, яке здобуло б перемогу. Тобто, ну, що ви тоді виходить? Замкнуте коло, тобто львів'яни приречені їздити в таких маршрутках, які вони є зараз, в таких Дивіться, умовах? Що стосується конкурсу, щоб не було ніяких недомовленостей, значить, є комунальні підприємства. Місто вкладає великі гроші придбання техніки, і відповідно воно має право на те, щоб комунальне підприємство мало пріоритет в умовах конкурсу, межах законодавства, на той пакет, на яку придбало техніку. Тому що який сенс на сотні мільйонів вкладати кошти в комунальний транспорт, що він стояв за парканом. Це по-перше. Тому, вибачте, я все-таки вважаю, що комунальні АТП мають пріоритет. Що стосується інших пакетів, що казати про громадських активістів, дуже цікава позиція. Там було позиції від того, щоб зробити взагалі там по одному маршруту, щоб пройшли якісь ефемерні інші перевізники, тому що на конкурс ніхто так і не подавався, крім тим, хто є. Або зробити їх, навпаки, ще більше укрупнити, для того, щоб прийшли потужні компанії. Тому що там пропозицій було дуже багато, вони всі різні. Ну, дивіться, практично будь-який перевізник повністю не покриває своїм транспортом усі маршрути, які, власне, виграє от в рамках цього лоту, так? Те саме комунальне АТП-1. Воно обслуговує 21 маршрут, але користується, власне, послугами, орендує, а дуже часто із екіпажем маршрутки у менших підприємців, а просто фізичних осіб. Як тоді це пояснити? Для чого 21 маршрут, якщо неможливо покрити самотужки? Вони покриті, тому що воно, крім свого транспорту, можуть брати транспорт в оренду, так прописано в законодавстві, і на конкурс вони мають подати документи про те, що в них є техніка. Якщо такі документально не буде підтверджено, вони знімаються з конкурсу. Тобто ті, хто приймають участь в конкурсі, подають документи на ту техніку, яку вони мають виставити на маршрути. І комісія перевіряє, є документи на техніку, допускає до конкурсу. Тобто тут, якщо вони показують техніку, а потім, коли виявляються переможцями конкурсу, її знімають, то є підставою для того, щоб розірвати договір. Тобто знову виявляється, заблокували судовим рішенням, що не було можливості розірвати. Я думаю, це питання часу, коли ми розблокуємо судовому рішенні, вийдемо на нормальний конкурс, оголосимо цей конкурс, проведемо його і будемо реально впливати на перевізників. Тобто, я так розумію, ситуація зараз реально в підвішеному стані. Тобто, перевізники їздять як хочуть, міська рада не має впливу, так, тому що юридично цього впливу мати не може. Тобто, по суті, заручниками, транспортними заручниками в місті є самі пасажири.
Так, але ну я хочу сказати, що в межах цього, майже щотижнево я проводжу зустрічі, наради з керівниками підприємств приватних і комунальні, це само собою. Ми обговорюємо цю ситуацію, ми вимагаємо навіть цих умовах виставляти максимальний маршрут, але тут вони заявляють економічні ті чинники, які, якщо ми будемо говорити про тариф, то ми поговоримо більш детально. Ну, дивіться, йдеться не тільки про приватних перевізників, так дуже часто не виставляють маршрутки, власне, і комунальна ТП-1, і про це, власне, я пропоную подивитися другий шматок розслідування. Ну, будь ласка. На окремих маршрутах у суботу та неділю дочекатись транспорту просто неможливо, бо на рейсі взагалі немає автобусів. Серед проблемних – 38-й маршрут. Курсують автобуси від університету до пульмонологічного центру. Точніше, мали би курсувати. Якраз на годину. Вот так, раз на годину. То есть 8 маршрутков. Чтобы вы были вообще не едете. Така ж ситуація із 12-тим маршрутом Міри і К. На вихідних доїхати ним до Рясного неможливо. На рейс не виходить жоден автобус. Комунальний 4А теж у вихідні розкіш. Чекаючи на автобус понад півгодини, запитую про рейс у водія іншого маршруту. Той розповідає усе, як є. Нічого не приховує. 4 їзди автобуси, такий день, хоче, а так 2 може їздити. Вони не виїжджають, бо що вони подвіжні, там і мало що возять. Пане Сергію, ну немає юридично методів впливу на приватних перевізників. Ну а на комунального перевізника методи впливу звичайно, є? Звичайно. Я вам скажу, головна причина, чому не вистачає техніки на маршрутах, мінус 60 водіїв, які мають бути в штаті. Просто нема кого саджати за кермо. І ну, це чому така життя. Ситуація? Тому що тут багато чинників. Перший, ну рівень зарплати такий є, хоча ми вже підняли зарплату, вона більш-менш адекватно стала за останні місяці. Але масово виїжджають за кордон. Я тут не захищаю і не виправдовуюсь, тому що виїжджають і будівельники, виїжджають і лікарі, виїжджають всі. Але якщо ми говоримо про транспорт, це реалії. Ми за останні місяці підняли зарплату, ми підняли можливість їм ну, якби краще зробляти на своєму робочому місці через збільшення зарплати. Десь набрали, здається, ми по пам'яті за останній місяць плюс 11-12 водіїв, але 60 не вистачає. І поки в країні не буде загальний рівень життя більше в сусідніх країнах, у нас в країні більше, ніж в сусідніх країнах, така тенденція буде зберігатися. Тому що коли приходять водії, рекрутери і пропонують зарплату в 4-5 разів більше в сусідній Польщі, то люди просто їдуть працювати туди. Ви можете побачити, ну, мабуть, бачили, читали приклад Рівного, коли там за тиждень звільнилося за більше 100 водіїв, приїхали рекрутери з Польщі і забрали чи не половину водіїв з міста Рівного. Ну, дивіться, ну це зрозуміло, так, люди можуть їхати за кордон працювати, однак під великим питанням, так, умови, в яких працюють наші водії. Вони так. Працюють по 4-5 часом днів, їхній робочий день набагато довший, ніж 8-9 годин дозволених законодавством. Люди реально працюють по 12, а то й більше годин підряд, вони сидять за кермом, так, вони везуть і, власне, відповідають за життя великої кількості людей. Вони мають після цього один, часом 2 дні вихідних, абсолютно немає обідньої перерви, немає кімнат для відпочинку на кінцевих зупинках, туалетних кімнат теж немає. Ну, коли ми говоримо про такі жахливі умови праці, абсолютно не дивно, що люди звільняються. Скажіть, от чому, до прикладу, власне, саме такими жахливими є ці умови? Адже обіцяли свого часу обладнати кінцеві зупинки туалетними кімнатами, чого, власне, дотепер немає, тільки 2 зупинки ними обладнані. Що, власне, місто робить для того, щоб водії хотіли працювати на перевізників, в тому числі на комунальних перевізника? Перше, людина має отримати дохід відповідно своїй праці, який має відповідати тому рівню життя, який є в країні. Туалети є, умови нормальні, вони не є гірші, ніж будь-яких інших АТП або приватних, або в інших містах. То все в порівнянні порівнюється з іншими. Тому що якщо ми будемо порівнювати, як кажуть деякі громадські активісти, з Європою, то вибачте, це різні речі. І все врегульовує економіка. Ну, це лише треба є трудове гроші. Законодавство, так, яке забороняє працювати по 12 годин, тим більше за кермом. Я не думаю, що на комунальному АТП є такі випадки. Якщо про приватників, це знову треба розбиратися. Вони, керівники приватних підприємств, відповідають за режим роботи водіїв. На комунальному таких випадків немає. Ну, і знову ж таки, я так розумію, місто не має методів контролю, чи як за приватними перевізниками, навіть в цьому питанні? Юридично власне підприємство і керівництво приватного підприємства за такі речі відповідають вони. Є органи інші, Укртрансбезпека, інші органи, які мають перевіряти, ну, але це інше законодавство. Дивіться, наскільки мені відомо, Трансбезпека зараз через мораторій президента не має такого права, так? Вони можуть тільки... Вони не можуть прийти, власне, на підприємство, вони можуть тільки влаштовувати так звані рейди, тобто вони теж не мають методів контролю. Якщо Трансбезпека не контролює, міська рада не контролює,
А потім маємо такі прикрі випадки, коли через поганий технічний стан автомобіль втрапляє в ДТП, та коли людей обдає окропом у маршрутках. Ну і навіть не хочеться перераховувати більше. Ви знаєте про всі ці випадки краще, ніж я. Скажіть, ну а як тоді бути, якщо ніхто не контролює? Це просто покласти на відповідальність перевізника всі ці моменти? Чому ніхто не контролює? Я ще раз кажу, посадові особи кожного перевізника, вони відповідають і за адміністративним, і за кримінальним кодексом за виконання закону в частині перевезень пасажирів. За все є відповідальні особи. Техніка має, звичайно, може ламатись, і від цього ніхто не застрахований. Навіть нова техніка, навіть закордонні зразки і в межах гарантійного терміну ламаються, від цього ніхто не застрахований. Не можна зробити зразу від того стану, який є, перейти до якогось надсучасного стану. Треба вкладати кошти, великі кошти, придбавати нову техніку, і тоді буде результат. Ну, давайте ще трохи поговоримо про тариф. Я впевнена, що всім абсолютно це цікаво. Перевізники вимагають 6,75. Міський голова каже, що ні, буде 4. Як на вашу думку, який вихід з ситуації, оскільки не повертають власне гроші за перевезення пільговиків? Дивіться, тут дуже багато складових. Перше, всі ми знаємо ціни, які є. Так? У нас ціни вже європейські на все, на одяг, на харчування, на лікування, на транспорт, на паливо. Так от дивіться, автобуси у нас коштують, як в Європі. Запчастини, паливо, як в Європі. Там проїзд від 1,5 до 2 євро, тобто 45-60 гривень. При цьому місцевий бюджет або держава ще дотують. У нас при тих самих цінах на техніку, на запчастини, на паливо проїзд 15 центів, що десь не буває. Знаєте, коли кажуть, от візьміть, зробіть щось, відрегулюйте, без економіки нічого бути не може. Тому тариф економічно обґрунтований, ми завертали декілька разів їхні розрахунки. Вже є вони в районі, так як ви назвали, 7 гривень. Тепер далі, що каже законодавство. Законодавство каже, якщо міська рада приймає рішення про тариф, який не відповідає економічно обґрунтованому, різницю між прийнятим тарифом, який економічно обґрунтований, треба відшкодувати з бюджету. Це перша частина. Друга частина, у нас є велика кількість пільговиків. Їх по закону 24, плюс постанова Кабміну пенсіонери. За це теж треба відшкодувати. От розрахунок показує, при тарифі 5 гривень на рік з міста треба відшкодувати 404 мільйони гривень, при тарифі 6 гривень 380 мільйонів гривень. Місто не може виділяти такі гроші на компенсації. Просто бюджету не вистачить на це. А тому держава взяла свої функції, скинула на органи місцевого самоврядування. Якщо у держави, до 16-го року держава відшкодовувала, якщо у людини є заслуга перед державою, воював, чорнобилець, якась там служба якась була, держава має відшкодувати ці кошти. В цьому світі це робиться просто. Ми не унікальні в цьому питанні. Є заслуга перед державою. Держава дала тобі гроші, але заходячи в транспорт, заплати. У нас не хочуть робити. У нас скинув на органи місцевого самоврядування, що хочете робити. Як виходять в інших містах? Логічне запитання. Тому що тарифи вже більшості місць 5-6 гривень, вже підняли на це, пішли з зарощенням палива запасних частин. Переважно більшості місць України приймають рішення по обмеженню пільговиків. Перше, ну, ви знаєте, область вже зробила. Пільговики мають платити 50%. Один з варіантів. Другий варіант – це, скажімо, Київ і великі міста. Найбільше двох пільговиків, які пускають в транспорт. Тобто у Львові, можливо, якісь із цих сценаріїв? Ви знаєте, що пару років приймали обмеження поїздки пільговиків в час пік, щоб розвантажити. Саме підняття тарифу нічого не дасть, тому що якщо ми умовно беремо кількість пільговиків, бюджет не зможе відшкодувати таку суму. Треба вимагати рішення. Кількість пільговиків – це теж цікавий момент. Як, так, власне, їх рахують? Наскільки я знаю, наскільки розповідають перевізники, вони просто рахують їх вручну, сидить окрема людина на кожному маршруті, яка перераховує всіх, хто платить, хто не платить. Угу. Міська рада якось слідкує за цим, що там собі нарахували перевізники? Законодавством передбачено два варіанти. Перше, за даними, які передають перевізники, ми для себе беремо за базу наше комунальне підприємство. Друге, замовляється дослідження. Ви знаєте, такі дослідження робились там в 10-11 році. Ви знаєте ті події, які були в 12 році з транспортною системою. Скажімо, дослідження таке коштує 600-700 тисяч гривень. Це дуже дорого. Для міста це дуже дорого. Це ну, дивіться, але все-таки краще, ніж просто платити за повітря за людей, які, можливо, їздять. Звичайно, але треба ж розуміти, що не тільки транспорту є. Є проблема з ліфтами. 600 тисяч – це 4-5 відремонтованих ліфтів, які люди чекають. Так само. Є інший варіант. Методика Кабміну передбачає, яким чином можна рахувати. Є рішення виконавчого комітету, де перед цим було зроблено дослідження і враховані ті коефіцієнти, які можна рахувати. Ми зробили просто експеримент пару тижнів тому, взяли людей з управління транспорту разом з перевізниками і 2-3 дні моніторимо.
моніторив по перевізникам. Скажіть, ваш власне відсоток відрізняється від того відсотку пільговиків, про які говорять перевізники? Чи співпадає? А ми спільно проводили, щоб не було розбіжності, щоб не було конфлікту потім. Був представник управління транспорту, був представник перевізника. І до якої спільної цифри ви дійшли? Скільки пільговиків? Ми дійшли на ті моменти, коли засікали протягом 2-3 днів. Це по деяких маршрутах до 50%, а тролейбус 13 показав 62% пільговиків. І окрема тема ще є, до речі, якщо маршрутці ти ще не заплатиш, ну не зайдеш, не поїдеш, якщо не заплатиш, то будемо правдиві, в комунальному транспорті у нас багато зайців їздить. Контролерів не вистачає. Тут так само обмежено. Зустрічне питання. Чому тоді не видають паперових, бодай, квитків? Я вже мовчу навіть про електронний квиток. Електронний квиток ми виходимо на кінець 18-19 року, це перше. Чому не видають? Ви бачите, завжди у водія лежать ці квитки. Пасажир, якщо вимагає, йому дають. То хай мешканці Львова вимагають і будуть отримувати квитки. Водій користується цим, але квитки виплачують. Я ж так само їжджу міськими маршрутами. Лежать ці талончики і так далі. Водій якби дає, бери, будь ласка, він тобі дасть, якщо ти спитаєш. Люди заходять, кидають гроші, йдуть, їх не беруть. Ну так, але перевізник, власне, коли видає ці самі квитки, так він має чітке розуміння, скільки людей проїхало у цьому конкретному транспорті, скільки, власне, грошей заробив водій і так далі. Ну про чорнову бухгалтерію, яка є у транспортній системі у Львові, ну про неї вже просто легенди ходять, навіть не хочеться вкотре переповідати. Ну ви знаєте, що були вже випадки, здається, податково перевіряли, приватних перевізників за все штрафували. Але це вже не є компетенцією, скажімо, посадових осіб Львівської міської ради, тому що знову єдине, що не виконуєш, розірвати договір, хай прийде інший. Ну, ми про це вже говорив. Але треба бути свідомим, тому що економіка вона така, що якщо ми не будемо регулювати тариф, я хочу сказати, що законом передбачено, якщо від прийнятого тарифу на 10% вже змінили щільники, то має йти коригування тарифу. Я категорично противник того, щоб 2-3 роки не піднімати, а потім ми стоїмо перед фактом, тобто треба тариф піднімати. Тариф все-таки піднімуть? Я думаю, що так. Тому що інакше ну, воно не може їздити безкоштовно. Ви розумієте, ми 25 років вже живемо в риночній економіці, а люди хочуть жити як при соціалізмі, комунізмі. Тобто це навіть буде 6,85, як говорить перевізник? Я не думаю, що буде 6,85, тому що це будуть громадські обговорення. Ми подивимо, скільки можна компенсувати з бюджету, буде перевірка антимонопольного комітету. Тоді буде прийнята цифра. Скільки ми можемо відшкодувати, скільки не можемо, ми від цього вийдемо. Не так розумієш, це буде суттєве здорожчання, так? Тобто близько 6 гривень. Назвемо приблизно таку цифру. Я думаю, що це буде 5-6 гривень. Або 5, або 6. Але побачимо. Коли чекати цього підвищення? З наступного року чи ще в цьому? Я думаю, що до кінця місяця, якщо ми пройдемо всі процедури, ми вийдемо на цю цифру, тому що треба пройти всі процедури законні, на це треба місяць-півтора. Тобто, можливо, вже з грудня львів'яни будуть платити більше. І так само треба приймати рішення по пільговиках, але тут має суспільство дійти до суспільної згоди. Люди мають зрозуміти, не може бути нічого безкоштовного. Не вистачить бюджету, щоб робити безкоштовний проїзд. Тому, я думаю, і по пільговиках ну, треба думати, як це робити. Як врегулювати це питання. Дякую. Нагадаю, з нами у студії був Сергій Бабак, це заступник міського голови Львова із питань ЖКХ. Говорили про проблеми транспорту у місті Львові і можливі шляхи їх розв'язання. А далі у «Правді наживо» поговоримо про таке. Поглянути на святих. У Львові представили унікальну виставку ікон. Найменший смаколик львів'янка Нелі Мирон спекла мініатюрний Наполеон за вишки менше 1 сантиметра. Ще один іспанець у Карпатах. У зелено-білих новий селекціонер. Це «Правда наживо». Ми продовжуємо випуск. До Львова із Одеси прибув літак із 11 пораненими бійцями російсько-української війни. Двоє хлопців перебувають у вкрай важкому стані. Також активісти повідомили, що пораненим потрібна вода. Її можна приносити за адресою вулиця Личаківська, 26, щодня з 11 до 18, окрім неділі. Травмували школяра. Вчора ввечері у Львові на вулиці Володимира Великого водій «Рено Мастер» наїхав на 12-річного хлопчика. Очевидці відразу викликали на місце швидку та правоохоронців. Хлопця госпіталізували із тілесними ушкодженнями. Зараз подробиці ДТП встановлюють слідчі. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Сьогодні вранці у Пустомитах стався обвал даху одноповерхової будівлі. Трагедія трапилася о пів на 11-ту годину. Під завалами загинув 52-річний чоловік, місцевий мешканець. Його тіло виявили надзвичайники під бетонними конструкціями.
На даний час відбувається з'ясування обставин та причин виникнення завалу. Попередня імовірна версія – завал трапився через старіння конструкцій. На Львівщині загинув мотоцикліст. Трапилося це вчора ввечері у місті Стебник на перехресті траси Східниця-Пісочне. Зіткнулися кермувальник мотоциклу та автомобіль ВАЗ, за кермом якого перебував 70-річний мешканець Трускавця. Згодом на місце події приїхала швидка та правоохоронці. На жаль, мотоцикліст помер дорогою до лікарні. Наразі вже відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном до 8 років. Засмітили річку у селі Миклаші Пустомитівського району. Вже 3 дні водойма помаранчевого кольору. Люди б'ють на сполох, такого вони ще не бачили. Наразі екологи з'ясовують, що спричинило таке екологічне лихо. Ще кілька днів тому ця річка Миклашівка була чистою. Сьогодні ж стояти поруч просто неможливо. Неприємний запах та неприродний колір. Мешканці стверджують, сюди зливають промислові відходи. Тетяна живе поблизу річки. Вона постійно гуляє тут із молодшим братиком. Однак вже кілька днів не може підійти до водойми. Запах дійсно жахливий. Він просто, це неможливо. Навіть якщо мені треба, я скоренько йду туди і на маршрутку, це дуже важко, тому що починаєш і кашляти, і незрозуміло чому. Можливо, через те, що сміття викидають багато де. А от її бабуся припускає, у річку зливають відходи. Деколи піднімаєш величезна широка ріка, і тут там десь винка, чи де там карі, там знаєте, випускають. Мешканці обурюються, отруюють водойму вже не вперше, переживають і за власне здоров'я. Сьогодні вже 3-й день, а за те літо то було 3-й раз така вода. Може і зливають, що? То треба брати на аналіз, аби знати, що то може бути. Туди б знали. У Держекоінспекції про цей випадок знають. Кажуть, зараз вони з'ясовують причину забруднення. Для цього узяли всі необхідні проби. Однак результати слід чекати тільки через 2 тижні. Попередні експерти припускають – це витік фарби. На нашу думку, пройшовши повністю весь потік річки, ціле русло, це звинник. Тобто десь район винник. А запах – це додатковий. Запах – це вже від діяльності наших громадян. Тобто вони собі самостійно поводили труби з фікаліями і скидують, і все. Екологи попереджають, таку воду використовувати не можна. Та й світську птицю слід не випускати на водойму. Звичайно, що цю воду не можна використовувати в господарсько-побутових цілях, тому що все перш за все, що це є нітрати, забруднення нітратами, вони є токсичні речовини, це є і, тобто, ціла азотна група. Результати аналізів та експертиз керують у правоохоронні органи, аби знайти винних та притягнути до відповідальності. Адже для очищення водойми потрібно чималих коштів, кажуть екологи, а для її природнього оновлення повинно пройти щонайменше 100 років. Мирослава Прокоп'юк, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. Під патронатом Святого Луки у Національному музеї імені Андрея Шептицького презентували незвичну виставку ікон. Над нею працювали як студенти, так і викладачі Львівської національної академії мистецтв. Деталі у сюжеті. Богдан Дзятик – колишній студент Академії мистецтв. Він прийшов на виставку не лише подивитись на ікони, але й презентувати свою власну роботу. Це перша творча ікона – Богородиця втілення або знамення. Це така іконографія візантійська. Це був одна з центральна ікона з циклу ікон. Тобто це було ще 5 ікон загалом разом. Їх було, і там були різні святі, конкретно присвячені членам родини. Підбиралися конкретно під тих імена тих осіб, які є в родині. І таким чином це оберіг. Ця виставка – своєрідний експеримент кафедри сакрального мистецтва, адже окрім звичних ікон, тут представлені й нові, сучасні. Тут такі композиції є, які не можна назвати суто іконами такими церковними, а власне такого вільного плану, тому що все ж таки це є такий майданчик, де студенти можуть експериментувати. А в церковному, в літургійному просторі вони вже мусять підкорятися все ж таки архітектоніці, канонам богословським. Цією виставкою вирішили вшанувати пам'ять Святого Луки, адже він був не лише апостолом і євангелистом, але й першим іконописцем, а також ознайомити львів'ян з мистецтвом кафедри. Ми хочемо показати, чим живуть професори і молодь студентська в цій ділянці мистецтва. Я сам митець і
глибоко переконаний, що мистецтво не може бути канонізованим. Мистецтво, власне, тоді стає мистецтвом, коли є життя, коли є творчий поштовх. Загалом на виставці представлено близько 40 робіт, і частина із них сучасні. Я думаю, що колись все нове було незвичайним, але зараз воно мимоволі обростає такою новим розумінням, новим переосмисленням. І хай воно буде, воно має право на існування. Навіть якщо буде модерної архітектури храм, але щоб це було буквально в комплексі, в гармонії з архітектурою храму. Відвідати виставку можна до 26 листопада. Марія Панчишин, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА. І більше про цю тему будуть говорити у нашій розмовній студії. Отже, у нас в гостях Ольга Кравченко, іконописниця. Вітаю вас, пані Олю. Доброго вечора, вітаю вас. Ви сьогодні принесли зразки ікон, які пишете ви. Так, я хочу взяти навіть одну з них в руки. Вона виглядає насправді не так, як зазвичай виглядають ікони, так і дещо дисонує з тим, що ми звикли уявляти, коли ми чуємо слово ікона. Скажіть, от малювати ікони по-новому, коли, власне, у вас виникла така ідея? Ну, ідея виникла, ну, я знаю, може, років вже 10 тому, і, власне, що десь такий період часу я працюю, власне, в тій техніці і саме з релігійною тематикою. Ну, якось воно само підвело до того, що якось склались так обставини, що я, власне, почала після реставрації займатися іконописом. Якось мені завжди хотілося більше малювати. Скажіть, а чому саме такі ікони? Чому не ікони, які звикли бачити в церкві, до прикладу? Ну, час рухається. Ми живемо в іншому світі вже, не в такому, який був там чи 100 років, чи тих же ж там 200-300 років тому. Все міняється, і також мусить і ікнопис мінятися, бо є молодь, і щоб їй було цікаво, власне, спілкуватися з Богом, щоб вона була ближча до нього, власне, що їй, ну, молоді потрібне щось нове, щось цікавіше, щось яскравіше, щось таке більше, ну, до нашого часу більш застосоване. Як ви гадаєте, от українці, вони готові сприймати ікони такими? Я думаю, що зараз вже сформувався такий от пласт суспільства, який вже, ну, вже цілком нормально сприймає. Ну, навіть з тим подивитись, ну, що як я, так і багато моїх друзів, маємо багато замовників, які, власне, хочуть наші ікони, не копії. Бо про копії, ну, була мова десь, ну, ще років 6 тому, десь так от. А, ну, в нас є така група іконописців, і ми вже, ну, досить довго працюємо, їздимо разом на різні пленери, весь час спілкуємося, власне, і говоримо про, ну, про роль ікони, і як вона має сьогодні виглядати, і ми постійно обмінюємося досвідом, і, ну, власне, що ми доходимо до того, якраз висновку, що, ну, ми робимо правильну, ну, ту справу, яка дає якісь результати. Те, що справді люди починають хотіти бачити щось нове, нове, цікаве. Ну і, власне, що, ну, існують якісь такі роботи більш експериментальні, релігійного характеру, а існують такі, які, в принципі, сприймаються навіть пересічною людиною. Знаєте, просто як мені здається, що релігійна тематика і все, що з цим пов'язано, для українців це, власне, точно не та сфера, де вони готові бачити якісь експерименти, щось нове, так, і завжди на ура це сприймати. От ви почали творити доволі давно такі нові ікони. Чи одразу було розуміння того, що ви робите, у інших людей? Ну, спочатку не було. Власне, що, ну, це якось було в такому нашому колі середовищі. Ми собі крутилися, знали, і, ну, і наші люди, які нас сприймали, ну, було таке середовище. Але якщо десь так, ну, вийти більше за межі, ну, такого мистецького середовища, то, звичайно, що виникали якісь запитання і навіть спротив. І навіть колись ми їздили, ну, вже, ну, десь, власне, якраз 10 років, я їжджу на такий пленер до Польщі, до Новиці, і, власне, перший рік я була єдина, хто робив щось не так, як всі, бо всі, власне, робили такі більше копії ікон. То там були такі
старші пані польки, які ну абсолютно того не сприймали. Це було таке щось аж, ну як так можна взагалі робити? Але з кожним роком якось воно все стає більш, ну якось так, ну більш лояльно. Вони вже звикають до того, як поляки, так ну і українці, звичайно, що бо ну бо в нас цього більше є художників. Ну бо там це взагалі інша культура, саме іконопису там його і немає. А в нас, ну мені здається, що наші люди вже готові сприймати, ну якось, що це вже нормально. А от у вас більше замовників українців, власне, чи з-за кордону замовляють ікони? Дуже по-різному. Це якось так хвилями буває. Буває якась хвиля з-за кордону, буває хвиля ну, тут у Львові чи в Києві. Ну, якось воно так дуже все рівномірно і якось так, ну, є своя аудиторія. Скажіть, а хто вас, власне, надихає? І чи що вас надихають? Я бачила ваше інтерв'ю, де ви розповідали про те, що це природа. Що коли ви купили на Бродівщині невеличку хатку, творити вам стало дуже просто, тому що природа дає поштовх так, створити такі ікони. Це так? Ну, взагалі надихає все, будь-що. Ну, це може бути просто якась подія ну, серед білого дня. Це, ну, і звичайно, що природа, бо вона якось дає такий спокій, таке ну, от, натхнення, таке якесь дуже-дуже таке приємне. Ну, але надихнути може будь-що. Ну, власне, окрім ікон, я теж займаюся і живописом, але, власне, що в технології, ну, і такий стиль витримуючи іконопису. Ну, остання робота, яку я зробила, от вона мені якось так пішла дуже-дуже так, ну, якось це було мені так аж в радість, хотілося бігти додому, працювати. Я на дошці таку, як малюється ікона, яка є заливкашена, все зроблено за технологіями, зі срібленням, з малюванням жовтковою темпорою. Я намалювала половину капусти фіолетової. І це було, ну, я виставила цю роботу на Фейсбук, то це сприйнялось так на ура, ну, просто не сподівалася. Але, власне, те, що ти робиш з любов'ю, то, що тобі самому подобається, воно, ну, якось викликає тоді відразу і, ну, якесь таке правильне сприйняття в людей. Скажіть, от попри те, що ікони ви малюєте досить нетипово, так, я знаю, що використовуєте ви дуже стародавню техніку. Так, так. Що це, власне, за техніка? Розкажіть глядачам дуже коротко. Ну, ось, власне, що береться дошка липова з дубовими шпугами. Вона там ну, зроблена за всіма правильними технологіями. Далі накладається паволока, це є тканина, таке полотно, воно проклеюється, ну, дошка сама проклеюється, тоді накладається полотно таке. Його дуже-дуже добре треба втерти, щоб воно приклеїлося. І тоді, після того, як воно все гарненько висохне, накладається ґрунт, який називається ливкас. Його накладається багато шарів. За день можна, наприклад, десь покласти ну, 4 шари, десь так. І це такий досить довготривалий процес приготування тільки дошки, щоб можна було почати малювати. Тоді дошка вишліфовується, вилощується. Тобто там, ну, коли... Складний процес. Складний процес, тобто сам оцей ґрунт, його треба довести до такого, щоб він аж блистів. Тобто це такий дуже довготривалий, такий медитативний процес. Неймовірно. Потім робиться рисунок, золотиться, і тоді малюється вже жовтковою темперою. Це, власне, є пігменти, які вимішуються з жовтковою емульсією. Ну, все робиться власноруч. І з любові, звичайно. Так, так. Я впевнена, такої цікавої інформації наші глядачі ще не чули. Нагадаю, з нами була Ольга Кравченко, іконописниця. Говорили про те, чи можуть українці сприймати ікони у незвичному виконанні. А ми продовжуємо випуск традиційною рубрикою «Нова історія 2.1». У лісі на Київщині знайшли тіло журналіста Георгія Гонгадзе. Це сталося у 2000 році. Георгій Гонгадзе зник ще 16 вересня. Близько 11 вечора він вийшов з роботи, однак вдома його так і не дочекалися. Журналіст зник безвісти. Більш ніж через півтора місяці з дня зникнення Гонгадзе в лісі під Києвом знайшли обезголовлений труп, в якому дружина і друзі журналіста впізнали Георгія. Убивство Гонгадзе викликало резонанс в Україні, а також за її межами. На сьогодні це вбивство вважають одним із найбільш гучних кримінальних справ України, яку не розкрили досі. Георгій Гонгадзе був українським опозиційним журналістом, відомий завдяки своїм критичним антивладним виступам. Сьогодні Гонгадзе є засновником, а також першим головним редактором інтернет-газети «Українська правда». Посмертно Георгію Гонгадзе присвоїли звання Героя України. А у грудні 2008 року в його місті Києві на його честь встановили пам'ятник.
роки тому під стіни ратуші вийшли десятки активістів, серед яких і вегани, і вегетаріанці. Усі ці люди закликали людей не вбивати тварин ні задля хутра, ні задля розваги, ні задля їжі. Саме на початку листопада у 1944-му була створена веганська спільнота у Великобританії. Цього дня у всьому світі проводяться заходи та акції, які популяризують спосіб життя веганів і веганізм. Додам, що рух проти вбивства тварин і зараз дуже активний. Зокрема, у середині жовтня по усіх містах і у Львові пройшли марші проти індустрії хутра та жорстокого поводження з тваринами. Футбольний матч, що сколихнув Львів саме у листопаді 2015-го, надійшли у вільний продаж квитки на матч збірної України проти команди Словенії, який відбудеться 14 листопада на стадіоні «Арена Львів». Поблизу касу вболівальники утворили чималі черги. Інколи до тих, хто стоїть у черзі, викликали поліцію, бо люди не могли між собою розподілити місця у черзі. Одна людина могла придбати тільки 4 квитки і тільки з паспортом. Сам матч відбувся 14 листопада, де українська команда тоді перемогла з рахунком 2-0. Нехай ваші спортивні мрії здійснюються, і щоб не трапилося в цей день в історії, проживіть його з усмішкою. Тортик для дюймовочки спекла львівська школярка Неля Мирон, створила мініатюрний Наполеон завишки менше 1 сантиметра. Її кулінарний шедевр тепер у Книзі рекордів України. З холодильника 15-річна Неля дістає тортик, який пекла 5 годин. Їй вдалося приготувати його за всіма правилами, аби встановити рекорд України у категорії «Найменші об'єкти». До цього дня дівчина готувалася більше року. Зайшла на сайт рекордів України і просто гортала різні рекорди. Мені просто було цікаво, я завжди хотіла просто побити якийсь рекорд. І я просто була, шукала, там бачила, великі торти робили дуже. І просто якось придумала, просто вирішила зробити найменший торт. Ще до приходу експертів дівчина розповідає, перша спроба була невдалою, тоді її торт вийшов розміром 1 см і 4 мм, тому їй довелося його зменшити вдвічі, а всі інгредієнти поділити на 30. Я його перше розбила, взяла, зважила, скільки він важить білок, сам і жовток, щоб в 30 разів зменшити ту саму вагу. От і прийшли гості з Національного реєстру рекордів. Вони одразу озброїлися лупою, адже торт дівчини має 3 коржі та политий глазур'ю. Скільки? 7 мм 76 сотих. Рекорд, над яким невтомно працювала школярка, встановлено. Залишилося лише його розрізати. Торт для дюймовочки можна куштувати. Я хочу сьогодні оголосити новий рекорд у номінації «Найменший торт із заварним кремом». В категорії «Найменші об'єкти» сьогодні нагороджується Неля Мирон. Львів настільки активно реєструє рекорди, що я вже навіть думаю, можливо, мені поселитися в Львові. Через те, що ми тільки встигаємо виїхати, як знову нові і нові заявки приходять зі Львова. Тепер Неля готується до нових рекордів, хоч не знає, ще яких. А її мама Тетяна підтримує доньку морально, адже школярка вже давно кулінарить і випікає торти. Мала порція потрібна на загальну, і треба було поділити. І не виходило, виходило там 0-0-0, розумієте? Ну, то тоді ми з нею разом рахували це. А вона все сама пекла. Вона в мене така. Також у Львові встановили і найбільший рекорд. У місті Лева зварили 3,5 тисячі літрів кулеші за старовинним козацьким рецептом. Тут, окрім кукурудзяної крупи, м'яса та солі, немає нічого. Сніжана Палащенко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. Більше матеріалів та прямі включення переглядайте на нашій сторінці у Фейсбуці та офіційному сайті. Ну а наступний випуск «Правди наживо» дивіться, як завжди, завтра о 19:00. Новини спорту вам розповість Софія Козаренко. Ну а насамкінець дивіться курси валют та прогноз погоди. Спонсор спортивних новин на НТА – офіційний дилер Kia у Львівській області, компанія «Галичина Авто».
Вітаю! Четвер вже майже завершився, і ми готові розповісти вам, які ж найважливіші спортивні події трапилися сьогодні. І ще один іспанець прийшов до Карпат у клубі «Поповнення», новий очільник селекційної служби. Ним стане Альберто Еспаріс. Про це повідомляє офіційний сайт «Зеленобілих». Новий керманич відділу раніше працював на різних посадах у Валенції, Тенеріфе, Ов'єдо та Сельті, як і з дітьми, так і з топ-футболістами «Прімери». Основним завданням Альберто буде підсилення спортивної частини клубу – від школи до першої команди. Я нова людина для Карпат. Можливо, свіжий погляд дозволить побачити те, на що раніше не звертали увагу. Шукатиму причину, а також паралельно допоможу Дар'ю Друді та Сергію Зайцеву у трансферній роботі. Зараз я дуже уважно слідкував за Карпатами і розумію, що команді необхідне підсилення для серйозного стрибка вперед, заявляє Альберто Еспаріс в інтерв'ю офіційному сайту «Карпат». Далі про шахи. Українські спортсмени успішно завершили п'ятий тур командного чемпіонату Європи, що триває у Греції. Чоловіки трьома перемогами та однією нічиєю обіграли італійців. Як наслідок, із 19-ї сходинки у рейтингу піднялися на 12-ту. Вдалим був тур і для жіночої збірної. Українки перемогли французок із рахунком 3-1. І тепер замикають не п'ятірку, а трійку найсильніших команд. Попереду лише Росія та Грузія. До речі, з грузинками наші дівчата зіграють у наступному етапі турніру, а чоловіки сядуть за шахівниці із французами. Ці поєдинки відбудуться завтра. Нагадаю, під синьо-жовтим прапором виступають і львів'яни Мартин Кравців та Анна Музичук. Знайомство із грою інтелектуалів. У львівському дитячому будинку-інтернаті номер 1 відкрили шаховий гурток. Там займатимуться діти віком 5-6 років, заняття відбуватимуться двічі на тиждень. Як дітлахи вперше у житті взяли шахові фігури до рук, дивимось далі. Раз, два, три. Молодець. Ось так вихованці дитячого дошкільного будинку-інтернату номер 1, що на Таджицькій, роблять свої перші ходи на шахівниці. Сьогодні для дітей маленьке свято, адже для них відкрили шаховий гурток. Директор будинку дитини Уляна Маніла переконана, саме ця інтелектуальна гра в майбутньому може змінити життя дітей. Першочергово допомагають нам поставити тих дітей в інтелектуальному розвитку на високий рівень. Вони йдуть в школу, вони йдуть в майбутнє, і це допоможе їм і математику добре впізнавати, мислення і логіка для життя. Ініціювали і втілили в життя задумане активісти громадської організації «Розвиток громади». Вони вже другий рік опікуються саме цим львівським будинком дитини і постійно допомагають малечі. Цього разу шаховий клас відкрили із партнерами з різних організацій. Виникла ідея шахового гуртка. Поспілкувалися з шаховою спільнотою, порадилися, який вік, чи підходить, чи не підходить. Все-таки Львів, то, як кажуть, столиця України шахова. І маємо, дякувати Богу, багато гарних шахістів. І все-таки, напевно, краще навчити діток грати шахи, як та гра поможе їм в житті. А от керівник Львівської шахової академії Назар Фірман має неабиякий досвід у навчанні дітлахів, як то кажуть, з нуля. Відомий не лише в Україні гросмейстер, на практиці знає, як змінюються діти під впливом шахів. Концентрація дитини десь в середньому маленької, там, шестирічної, це 7 хвилин на годину, 7-8. Вона підвищується до 15-20. Відповідно, це не лише в шахах допомагає, а це й допомагає потім в житті, в школі навчатися слухати викладача і чути його, відповідно засвоювати інформацію. Навчати дітлахів у львівському будинку дитини номер 1 буде досвідчений шахіст Лев Цибуляк. Чоловік зізнається, для нього це перший досвід роботи з малечею, але підхід до дітей знайшов одразу. З дітками познайомився, дітки хороші, мають бажання, і бажання вони аж дуже великі мають, щоб, важливо, щоб вони його не загубили. У шаховому гуртку будуть займатися діти старшої групи віком від 5 до 6 років. Заняття відбуватимуться два рази на тиждень. Тарас Радюкін, Віталій Руденко, «Правда спорт», телеканал НТА. І це все, що наша команда підготувала для вас сьогодні. Слідкуйте за спортом разом із нашим телеканалом. До зустрічі. Кія представляє абсолютно новий Ніро. Кія Ніро. Нова зірка на автомобільному небосхилі. Офіційний дилер Кія у Львівській області – компанія «Галичина Авто». Вулиця Городоцька, 282. Телефон 232-07-72.
На завтра синоптики прогнозують хмарну та дощову погоду. Вночі температура повітря становитиме 8 градусів із позначкою плюс. Вдень потепліє до 9. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень 87 копійок, євро 31 гривню 21 копійку, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 37 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 88 копійок. Євро продають за 31 гривню 30 копійок, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 39 копійок. Вікторію Гарден суд повертає реальним власникам. Львівський господарський суд визнав договір купівлі-продажу частки в статутному капіталі «Фенікс Капітал» недійсним. Йдеться про рейдерське захоплення на торгово-розважальний центр «Вікторію Гарденс», коли з єдиного державного реєстру забрали і засновників «Фенікс Капітал» та компанію «Глобком Лімітед» і вписали туди Петра Бігуна із «Оджаклі Айтачем». Мовляв, ті своєю чергою придбали компанію за 100 тисяч гривень. Хоч реальна ціна – 80 мільйонів доларів. Додамо, компанія «Фенікс Капітал» є дочірню до «Глобком Лімітед» і є юридичною власницею «Вікторії Гарденс». Саме в ній рейдери незаконно змінили директора. Представники «Фенікс Капітал» запевняють, вже найближчим часом компанія продовжить свою роботу у звичному режимі. Черговий етап. Ми не розраховуємо, що на цьому припиниться судові розгляди по даній категорії справ. Можливо, ще буде апеляція і касаційний розгляд, де опоненти будуть намагатися оскаржувати винесені судові рішення. Сподіваємося, що всі суди адекватно оцінять ці документи, які були предметом оскарження в даній судовій справі. Сьогодні був визнаний дійсним договір купівлі-продажу частки в статутному капіталі. На сьогоднішній день вже компанія поновилася як учасник товариства в реєстрі. Тобто ми продовжуємо свою роботу. Відновлюємо втрачені позиції. Нагадаємо, 23 червня цього року колишній найманий директор центру «Айтач» у Джаклі у супроводі двох десятків чоловіків намагався силоміць захопити адміністрацію «Вікторії Гарденс». Він назвався власником торгового центру та показав фіктивні документи, згідно з якими новим власником «Фенікс Капітал» став українець Петро Бігун. Натомість реальні власники торгово-розважального центру – іноземні інвестори, які сплачують податки в Україні.